Борисоглебка, ЖК Львівський. І ось тут ось такі реклами кандидатів, депутати і в голову громади, я не знаю. Ну, шарики, кулькісі дають. Вибори, це шоу у нас, а потім це шоу. Закінчується, обіцянки закінчуються. Починаються будні. І ніхто нічого виконувати не хоче. І тут вже фори теж. Біля фори теж реклама. Вон. Сюди хтось знімає. Кульки роздають. Символіку всю. Газети. Ну, як радіо. Ось хтось знімає так. Мабуть, то кандидат на голову цього. Вилавлюють прямо. Я ушов від туди, пішов від туди, да? Всі з цими, з курками цими. Весь бомонд. Пішов. Ті, хто приїхав з гафтом цим. Цим як його? Романом. Його знайомий чи. А так людей майже немає. Там. Організаторів багато. Людей поки що мало на зустріч прийшло. Ось і всі люди, що зібрались тут, ну я ж кажу, більшість
це самі зі штабу цього кандидата, а людей майже немає. Thank you.
ще немає час ми вже займаємося, проводимо заняття по школах, проводимо тренінги, розповідаємо саме дітям, як потрібно переходити дороги, на які світло і так далі. Я вірю в те, що в майбутньому ми будемо проводити ще більше тренінгів, також для старших власників щодо здорового способу життя, щодо займання спортом, правильного проведення відпочинку і так далі, тому подібне. Також є у нас завдання, щоб збільшити дороги, щоб не було заторів, щоб зменшити кількість ДТП, які відбуваються на території села кожного дня. Я знаю, що більшість з вас підтримує нас. Знаю, що разом з вами ми можемо це все змінити, разом з вами ми можемо зробити безпечніше наше село. В принципі, разом з вами ми це все і робимо. Дякую. Важливо
вас бюджет села Петропавлівська Мочаївка за останній рік зріс на 50 мільйонів. Інша справа, що кошти не можуть використати в правильному напрямку на користь громади, але я не про це. Скажу так, що грошей в бюджеті стає більше за рахунок інвестицій, за рахунок сплачених податків, а саме інвесторів, які заходять та створюють бізнес, з якого потім сплачують податки до бюджетів нашої громади. У мене є бачення, ходити з ними по всіх кабінетах, щоб вони за один день відчули цю сферу комфорту, да, сферу чесності, правдивості і правильності, і заводили свій бізнес, створювали нові робочі місця, сплачували податки. А ми робили все, що від нас залежить, щоб їм було комфортно провадити бізнес у нас в громаді. Я хочу сказати, що бюджет майбутньої громади, да, буде складати близько 800 мільйонів гривень. Але це не межа. Я кажу, що буде більше на школи, садочки, лікарні. Будемо працювати чесно, вірно і правильно. Дякую за увагу. Наша команда, можливо, вона не так красиво, нетільно виглядає і вміє так красномовно дуже сильно говорити. Але це, я вважаю, більше плюс, ніж мінус, тому що ми йдемо туди на цю працю для того, щоб там менше говорити, а більше робити. Тому що ми всі являємося господарниками, де ми не говоримо багато і не багато обіцяємо, а де ми робимо роботу оцінюють люди. Тому ми будемо працювати за таким принципом. Ми будемо робити для того, щоб люди могли це оцінити і сказати, дати нам гідну оцінку, десь поправити, направити. Ми хочемо започаткувати такі речі, яка започаткована вже в декількох сільських або міських радах. Ми хочемо започаткувати онлайн-сесії. Ми хочемо, щоб громада, вона, якщо буде не в змозі бути присутня фізично, щоб вона могла бачити, які питання розглядаються на сесіях і як хто голосує. Як хто голосує? Як голосують ті люди, які ви делегували владу? Чи вони захищають ваші інтереси, чи вони голосують в ваших інтересах? І ви зможете виправляти цих людей, ви зможете направляти роботу цієї всієї структури, цього керівництва ОТГ, бачачи ці сесії, розуміючи, чи виносяться ті нагальні проблеми, самі перші, які ви сьогодні озвучували, це дійсно. І ми обіцяємо, що перше, з чого ми почнемо, це, звісно, моніторинг всіх ресурсів, аудит всього, що ми маємо. Але перші проекти, які ми хочемо започаткувати, це одразу скажу, перше, що ми будемо робити, це ми будемо робити, започатковувати, передавати, розробляти документації, об'єкти інфраструктури. Це фактично. Це перше, в чому громада дуже сильно потребує. В чому є просто такий, ну, сильний недостаток. Сьогодні, наприклад, я не знаю, якими словами це описати, але якщо взяти одне з сіл, наприклад, Софіївську Борщагірку, то сьогодні в селі, в школі Софіївської Борщагірки 17 перших класів, і учнів в цій школі від 34 класів до 40. Ну, про яку якість навчання може йти? Якщо діти будуть навчатися в три зміни, на третій зміні що може дати вчитися? Тому, ну, з цією проблемою треба боротися і боротися насамперед. Ну,
буквально прийшовши, почавши виконувати свої обов'язки, то проблему потрібно ставити в пріоритет. Я думаю, що через 2-3 роки вже можна мати серйозну допомогу. Це не повинно бути, знаєте, на 5-й рік, коли саме почну за вибори. Тому що, знаєте, я так дивлюся, думаю, якби в нашій країні кожен рік проводили вибори, ми б вже жили десь таких, як Германії, або ну, мінімум як в Польщі. Всі дороги були зроблені, всі тротуари, наведені порядок. Чомусь ресурс знаходиться тільки тупи. Я не вірю, що на протязі цієї каденції немає. Тому ми хочемо показати наші справи, наші здобутки. Не під вибори, а вже на протязі кожного року ми будемо мати звіт перед громадою. Ми будемо показувати, що ми досягли, що в процесі, що ми плануємо на наступний. Все це буде коригуватися за допомогою цих же онлайн-сесій і того, що громада буде приходити і сказати нам, давайте оце по-перше, нам це потрібніше, а це відсунемо там на інший план. Все це можна коригувати, але треба щось робити. Повинні прийти зміни. Найбільша майже держава в Європі. У нас все є. Є свої ресурси. Я може так далеко зараз не зайшов на терени всієї України, але мені полегше, бо ми так живемо. Мені полегше, чесно. Я бував в Польщі, я бував в Германії. Вони вже наші люди, вони точно не глупіші, вони точно так же люблять свою країну. Але чомусь ми, знаєте, от. Ми її любимо тільки перед виборами. Чому ми не питаємо депутатів, учасників каденції, що вони роблять, що не так, чому там якісь не розглядаються важливі питання, чому депутати там розглядають інші питання, які сьогодні не важливі для громади. Як, чому ми не заходимо в кабінети там, до голів сіл, до їхніх заступників. І не питаємо, який є бюджет, як він використовується, наприклад, на протязі цього світлого року, щоб нам показали. Ми маємо на це все право. Тому я вас закликаю, що не тільки має прийти нова влада, а повинна громада перебудуватися і контролюватися. Дякую вам всім за увагу. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте мою команду. Зараз на сьогоднішній день є телефон гарячої лінії. Якщо ви бачите, що порушують громадські права, ви до нього телефонуєте, знаєте, вийшли закриті пункти. Тим, що наш житловий комплекс має дорогу місцевого значення перекрити. Ми можемо Я без
Мама, підійди. І нас так само може, ми можете підійти. Одного разу стало достатньо, коли ми прийшли в цю структуру, а з нами прийшло десь близько 300 тисяч. Одного разу стало достатньо, щоб розібралися з питанням і переклали там тільки вона зі стану. Я не знаю, бачите, як громада впливає? Вона мотивує. Люди прийшли, висказали, що, ну, ви бачите, у нас проблеми. Ми їх можемо перенести сюди. Я вони будуть
просто чтобы эти тесты помогло просто на образование, выбрать правильный штат, особенно время. Их много, и они там проблемы. Проблема. Нова команда. Команда уже. Я никогда не была там, в жизни, я не была публичной. Я ожидала, конечно, чего-то там. Але маючи бюджет,
зараз не реалізували його на благо громади. Сьогодні згадували Софійську протягом 18 перших класів. Так? Ну, за цих 5 років, так, там не одна школа, там три мало збудувати, і на це були кошти. Крім того, нереалізований потенціал громади на сьогоднішній день. У нас є податки, НДФЛ, які формують 95% дохідної частини бюджету, які просто не збираються. Тому що, знаєте, що хлопці сидять, не застаріли поняття, що хочуть сплачувати, треба, щоб сплачували сюди бюджет громади, треба, щоб юридична особа зареєструвалася тут. Скажіть, будь ласка, французьке підприємство «Біла» буде реєструватися по Закарпатській? Не буде. Тому є інші механізми, які не реалізовані. І в нашій команді є як спеціалісти по державним фінансам, як спеціалісти в сфері ЖКХ, як юристи. У нас реально потужна команда, у нас немає слабких місць в цій команді. І це абсолютно сьогодні унікальна ситуація в рамках адмінреформи, коли проводиться вибори, абсолютно заходять люди, нові самодостатні, які не будуть розмінюватися там на дріб'язок. Да? І люди, які живуть серед вас, які знають, що тут закон, які знають, що тут немає дитячих садків, шкіл, які катастрофічний дефіцит. І ми знаємо, що повністю нівельовано порушення 53 стаття Конституції України, де держава зобов'язана надати можливість безкоштовно навчатися в закладах дошкільної освіти і загальних середньоосвітніх закладів. Це нівельовано. Тому питання, чому це зараз не зроблено на території Петропавлівської, Софійської, Почиївської, в першу чергу це не ставить тим людям, які нікуди не спішать. А ми вважаємо, що в Петропавлівській, Почиївській, в Софійській, Почиївській і в Чеках немає наступних 5 років працювати з такою динамікою, тому що тут живе молоде, постійно зростаюче. Це квіт нації, по суті, це квіт нації. Це трударі, які зараз руками яких будується країна. Тому треба звернутися, влада має повернутися обличчям до цих людей, закачати рукава і реально працювати. Створити дитячі садки, школи, побудувати дороги, щоб люди не гаяли по 2 години світового дня кроки. Розумієте, хоча цей час ми можемо проводити свою роботу. Давай. Розробляю нормативні проекти, нормативні документи. Так, на сьогоднішній день прийняв для себе рішення. Я бачу просто, що потенціал Борщагівської, майбутньої Борщагівської ОТГ повністю, якби він не використовується, і до цього немає нікому діла. Діють старі принципи управління. Це треба змінювати. Тому ви питаєте особисто, які в мене, да, якби досягнення. У мене є сторінка в Фейсбуці, мене звати Демочко Олександр Іванович, і я очільник штабу партії «Слуга народу», що ми так тому можете там познайомитися, також там є щось про мене, про мою родину і так далі. Да, я повністю відкритий. Що стосується всієї нашої команди, це 90% людей, які формують список нашої партії, яка йде на вибор, Борщагівської ОТГ, ми дійсно не були в політиці, ми дійсно не були в системі. Але це люди самодостатні, ті, які заробляють вже собі кошти на своє життя і жодним чином до бюджету ніколи не мали вибору. І ми цим пишемо. Я вибачаюсь, я російська, добре. Ну, проблематику всі знають нашого району, нашого Кваршова. Зелена, красива, інфраструктура, магазини, кафе є. Опять же, детский садик. Ми 2 года не можемо ребенка в садик построить. Ми переселенцы. Как вы собираетесь вопрос решать именно на этом квартале, где уже 12 тысяч населения живет? Собираемся решать вопрос, кто тут для Кваршова. Для всей ОТГ, для Украины, да. Для Украины, для ОТГ. Пока здесь люди мы живем, тут, где мы хотим действительно показать, что жить нужно и можно лучше. Мы собираемся взять бюджетные деньги и побудувати за месяц. Я не буду більше нічого казати, на це є всі передумови, є фінанси, бюджет трьох сил.
будете складати мінімум 800 мільйонів гривень на рік. Це якщо не залучати, не моніторити інші надходження, які можуть поповнити бюджет судді. Я вважаю, що, наприклад, село Софіївська і Петропавлівська Борчаївка на сьогоднішній день вже двічі, два роки поспіль, вони декларують профіцитний бюджет. Для мене питання профіцитний бюджет і не мати садка і школи. Профіцитний – це значить не всі кошти громади використані, і вони перейшли залишком на інший рік, або пішли десь на район. Ну, і нема школи дитсадка. То в мене питання, що заважає? Вони професіоналізм, може людей недостатньо в громаді, а може просто бажання немає, я не знаю. Це питання до влади, яка сьогодні ще в кабінеті. Але є передумови, то треба взяти кошти, почати робити проєкт, треба захистити цей проєкт на рівні району або області. Треба побудувати цю школу, відкрити, пустити туди дітей. Все. От і все. От весь механізм, він простий, потрібно просто тільки бажання. Просто бажання. На сьогодні передумови вже створені. А з тим, як почне працювати закон про децентралізацію і громади об'єднаються, то ну, мені взагалі буде, ну, якщо ми прийдемо до влади, мені не буде чим апелювати, чому не буде. Уже команда поменялась, как год нету еще, ни фундамент не заложили, ни землю не выделили на все эти мероприятия. Хотя проблематика есть, и об этом вообще никто нигде не заикается. Только как перед выборами начинается разговор, тогда начинается обещать. Вы можете пообещать, в течение года вот там вот будет заложен фундамент, вот там будет выделено место именно для вот этого. Я скажу, что первым решить сессии будет. Подання на розробку планів дитсадка і школи, початок їхнього будівництва, це буде перше рішення. Ми ваші лица запомнили. Ми знаємо, де ви будете сидіти. Зафотографуйте. Будемо к вам приходити в гості. Дуже часто. Напоминати о ваших словах. Тим більше ви, ребята, серйозні з Луганська, з Донецька. Раді вас приветствовать. З вами жуткі плохи, ми в курсі. Вона, якщо ви комунікує, питається перейти до частини,
вот. Я не хочу ни в чому звинувачувати владу. Вона не має бути власною. Гроші громади до влади заходять у вигляді податку рішення коштів для того, щоб вона їх використовувала і зараз на те, щоб розбудовувати соціальну сферу. Я думаю, в цьому питанні не потрібні вибори. З банками, з філіалами можна домовитися. Просто.